Вітаю, відкритий, як завжди, у цій порі працює і для вас новини підготували Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юріана Пуговкіна. Про події середи дивіться далі у випуску. Стрілянина продовжується. Російсько-окупаційні війська продовжують обстріли позицій українських захисників. Протягом минулої доби зафіксували 5 порушень з боку збройних формувань. Зокрема, у районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ» бойовики обстрілювали наші позиції, заборонених мінськими домовленостями, мінометів 82-го калібру, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А от в зоні командування «Схід» окупанти відкривали вогонь з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Через ворожі обстріли минулої доби 3 військовослужбовці Збройних сил України отримали поранення, їм надали медичну допомогу та доправили до лікарні. На обстріли противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку 14 квітня з боку російсько-окупаційних військ було зафіксовано 2 порушення режиму припинення вогню. У районі населеного пункту Майорськ ворог здійснив дистанційне мінування з автоматичних станкових гранатометів мінами ПОМ-2. Бойових втрат серед наших захисників за поточну добу немає. «606 захворіли, 500 одужали. Такі цифри захворюваності на коронавірус на Дніпропетровщині за минулу добу. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Це високий показник, однак не один з найвищих. Загалом в Україні за останні 24 години підтвердили понад 14 тисяч нових випадків COVID-19. Одужали більш як 12 тисяч людей». Найбільше заражених у столиці – Харківській, Львівській, Одеській та Полтавській областях. На сьогодні в червоній зоні 12 областей країни. З 15 квітня до списку додалася і Полтавщина. В жовтій зоні наразі 3 регіони. Ще 2 вакцини від COVID-19 незабаром прибудуть на Дніпропетровщину. Це китайський препарат CoronaVac та американський Pfizer. Тож фахівців готують працювати з новими ліками. Для цього в обласній дитячій лікарні організували семінар для медпрацівників. Як мобільні бригади Дніпропетровщини вчать вакцинувати новими препаратами, розкажуть наші журналісти. Это у нас коробка безопасной утилизации, перчатки. Да, в сумке-холодильник у нас лежат 4 элемента подготовленных вместе с градусником. Как размораживать и готовить элементы, сейчас я вам расскажу. Так, в обласній дитячій лікарні розпочався семінар-тренінг для медичних працівників Дніпропетровщини. Слухачі – лікарі і медичні сестри. Їх вчать правильно вакцинувати пацієнта в екстрених умовах. Для проведення імунізації на озброєння мобільної бригади – аптечка для невідкладної допомоги, 2 термосумки, 2 комплекти холодових елементів, вакцина і шприци для її введення. Важливо, ми набираємо і вводимо вакцину одною іглою. Иголку здесь мы не оставляем, чтобы не было контаминации. Вот мы открыли, здесь 2 иголки. Чтоб не путаться, одну иголку выбросили. Серед тренерів на семінарі і Тетяна Байдала. Вона раніше пройшла спеціальний вишкіл у Києві. Зараз ділиться з колегами отриманими знаннями. В даному випадку ми розповідаємо про вакцину AstraZeneca Covishield. Флакон состоїть із 5 мл. Он рассчитан на 10 доз, на 10 человек. Вводим мы 0,5 мл в дельтовидную мышцу внутримышечно. І обов'язково наблюдення за пацієнтом в течение 30 минут. Приїхав на навчання з вакцинації і Володимир Гончаров. Він вже 6 років працює сімейним лікарем у Васильківському районі. Чоловік зізнається, отримав багато цінної інформації і корисних порад. Зокрема, як робити повторну вакцинацію. Саме головне, що було розглянуті проблеми щодо анафілактичних реакцій, які можуть бути при вакцинації. Щоб лікар чи медсестра була готова провести нужні дії для забезпечення здоров'я, благополуччя пацієнта після проведення вакцинації.
На Дніпропетровщині вже місяць щеплять від коронавірусу препаратом Covishield індійського виробництва. Регіон отримав 35 тисяч доз. Найближчими днями прибуде перша партія вакцини китайського виробництва CoronaVac – понад 11,5 тисяч доз. А згодом надійде і американська Pfizer. Кожній треба створити свої умови зберігання з певним температурним режимом. У вакцини CoronaVac, яка буде заходити завтра, такі ж условия хранения, тоже температурный режим плюс 2, плюс 8. Единственное отличие, она однодозная. Там, если вакцина AstraZeneca в флаконе 10 доз содержит, то CoronaVac флакон на одну дозу. Вакцина Pfizer, которая ожидается в Украине, там чуть-чуть другие условия хранения. Она должна на уровне областного склада храниться при температуре минус 70 градусов. І будуть створені такі умови для її хранення. Семінар-тренінг для медиків мобільних бригад дводенний. Загалом навчання пройдуть 40 людей. По завершенню курсів лікарі матимуть необхідні знання, щоб щепити пацієнтів одразу трьома вакцинами від ковід. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, ОПНІЮС, телеканал «Відкритий». Не тільки керманичі, а ще й садівники. До весняного озеленення Дніпра приєдналися транспортники. Загалом 15 АТП. Переважно висаджували дерева на кінцевих зупинках громадського транспорту. У профільному департаменті міськради кажуть, перевізники беруть участь в цій акції не вперше. Цьогоріч вже висадили в місті майже 500 дерев. Дуже багато дерев, які зараз наші люди бачать в тупіках, вони також посаджені саме водіями або керівним складом автотранспортних підприємств. Часто до цих акцій долучається і департамент транспорту, тому що для того, щоб посадити дерева на якійсь громадській території, потрібні дозволи від департаменту благоустрою. Тобто ми стаємо таким мостиком для автотранспортних підприємств заради цих акцій. Однак ніхто не забуває і про перевірки транспорту. Чиновники спільно з правоохоронцями інспектують, як пасажири дотримуються карантинних обмежень. Від 15 квітня перевірки стануть більш суворими. Людей без масок будуть висаджувати з транспорту та складати адмінпротоколи. Санкції застосовуватимуть навіть на тих, хто маску при собі має, але не надягає. За відсутність маски в перший раз штрафують на 170 гривень, при повторному – від 340 до 510 гривень. Танцюють, співають та малюють. У мистецьких закладах Кам'янського навчаються майже 2000 обдарованих дітей, причетні до їхніх здобутків і талановиті викладачі. Наприклад, Євгенія Гріцева, викладачка мистецької школи номер 5, випустила навчальний посібник із хорового співу. Авторка каже, він унікальний. Подібних в Україні поки немає, бачила музичний підручник і наша Марія Требушенко. Грає на фортепіано 6-річна Ксюша. Вона учениця 1-го класу Кам'янської дитячої мистецької школи номер 5. Незважаючи на свій вік, вона неодноразова призерка міських музичних конкурсів. Але юній музиканці зараз більше подобається співати у хорі. Дуже подобається, там співаємо, ми приспіви розказуємо, скоромовка. Але обдаровані у Кам'янському не лише діти, тут ще й талановиті викладачі. Приміром, Євгенія Гріцева створила навчальний посібник із хорового співу для першачків музичних закладів. Тут пісні, скоромовки, твори для розспівування на основі українських народних пісень, а ще зібрана вокальна та хорова термінологія і навіть дихальні вправи. Усе простою мовою, в ігровій формі та з художніми ілюстраціями, які сприяють кращому запам'ятовуванню. Таких посібників навчальних саме для дітей немає. Я дуже хочу, щоб діткам подобалось співати, щоб вони були зацікавлені хоровим співом. І виникла така ідея створити навчальний посібник. Авторка каже, її книжка стане в пригоді не лише юним співакам, а й їхнім викладачам. Тут є саме таке необхідне, що дається для учнів першого класу, що вони повинні знати. Тому що перший клас закладається основа, база. Потім дітки удосконалюють свої навички, свої знання. Малеча від музичного підручника в захваті. Цьогоріч 5-та мистецька школа святкує ювілей. Таланти тут народжуються вже 75 років поспіль. Зараз у закладі навчаються понад 300 дітей. Співу та грі на музичних інструментах їх вчать зо три десятки викладачів. Ми багато років
являємося лідерами по кількості вступників, по кількості учнів, які продовжують навчатися в вищих мистецьких навчальних закладів. Окрім п'ятої школи, у Кам'янському ще 6 закладів мистецької освіти. Приклад того, що ми працюємо в нових напрямках, це визнання наших вихованців на міжнародних, всеукраїнських та обласних регіональних конкурсах. Кожного місяця наші вихованці приносять до міста Кам'янського багато кількість дипломів з перемогами. Загалом у мистецьких закладах Кам'янського нині навчається майже 2000 майбутніх художників, співаків, танцюристів та музикантів. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Це поки вся інформація на цю годину. Бажаю вам бадьорого дня та гарного настрою. Традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, гарного вам дня і побачимось.